чим ви надихалися при створенні колекції нинішньої і які її основні лейтмотиви на ваш погляд? Надихалася коханням, до всього, що мене оточує, до моїх дітей, до моєї сім'ї, до моєї роботи, звичайно, коханням до жінки, до образу жінки, яка вона мене надихає на роботу, тобто вона має бути і жіноча, і сексуальна, і в той час ділова, яка вміє приймати рішення. Юля, розкажіть, на який показ ви сьогодні прийшли і що ви очікуєте від цього показу? Я прийшла на Каменську Конного, я знаю Наташу досить давно, вже, напевно, років з 10. Вона також зі Львова. Я вважаю, що вона є досить талановита. І от сьогодні зранку за круглим столом ВОК, куди приїжджала англійські блогери, ВОК Італія, її знають і будуть в неї брати інтерв'ю. Речі яких українських дизайнерів є у вашому гардеробі? Зіна Ліхачова, Віта Кін, дуже багато речей. Яся Міночкіна є в мене костюм. Пустовіт є штани, яким вже теж десь може років з 10. Василіса, ви прийшли на показ Кам'янська Конного. Расскажите, какие ваши ожидания от показа? Если честно, я видела обувь и видела некоторые эскизы, и я знаю, что девчонки будут делать на следующий год. Поэтому, ну, в общем-то, о никаких ожиданиях речи быть не может, потому что я знаю, что они будут делать вот уже потом. Мы с ними достаточно близко и плодотворно давно сотрудничаем, и очень много у меня одежды от них. Не только, ну, подиумная, а вообще мы вместе много придумываем. И мне кажется, что как раз вместе с ними мы придумали им следующую коллекцию. Около 2 лет назад, в бытность работы в концепт сторис Анахант, вы дали интервью, в котором сказали, что Киев – это Москва 90-х. Я думаю, что Киев стал ближе к Европе современной намного, чем это было 2 года назад. И это видно в том, как люди одеваются, в коллекциях, которые мы видим во время недели моды, в дизайнерах, которые покупаются местными магазинами. Я вижу большие изменения, на самом деле, за последние 2 года. Скажіть, чому ви завітали саме на показ Подоляна? До речі, це перший показ, на якому ми присутні, і я, і моя сестра, яку я запросила разом з собою, тому що Володимир Подоляни є моїм другом. Я можу назвати його саме своїм другом. Нас об'єднує дуже приємне спілкування, і, в принципі, ось він був своєю персоною. Я дуже люблю цю людину, його творчість, його мінімалізм і його відчуття стилю. В принципі, саме тому я сьогодні тут, підтримати його і просто подивитися на його нову колекцію.
Щойно відбувся показ вашої колекції. Розкажіть, будь ласка, про те, чим ви надихалися, створюючи її. І, власне, що символізувала пудра або пісок, або пиль, яка сипалася з одягу під час показу? Ну, самим головним вдохновенням було всі мої мислі о том, с чего же начиналось все, что нас окружает, мировоздание, планеты, люди, это большой взрыв, андроидный коллайдер, квантовая физика. Все это было вдохновением коллекции. Я много читал литературу по этому поводу, много думал о смысле, о том, как все появилось, и о том, что все появилось из пыли, и в конце концов пыль превратится, как бы мы от этого не убегали. Поэтому в коллекции были выстроены последовательность выходов такая, что пыль с каждым разом поглощала модель, выход человека. И в конце концов последний выход подтвердил то, что все, конец, дальше только пыль. Вы нещодавно отримали нагороду Best Fashion Awards. Насколько это для вас важно? Это важно для команды, которая работает со мной, потому что всем нам очень приятно, что эксперты Best Fashion Awards отметили тот показ, потому что он был очень новаторским, он был очень рискованным, очень необычным, так никто еще не делал, и вся команда получила большое удовольствие от этого. Я к этому отношусь очень спокойно. Не награды делают человека человеком. Знаєте, який по рахунку сьогодні відбувається показ вашої жінки? Бився зі счетом. Ну, хочеться, щоб мене зупинилися на цьому. В модній пресі проминула сьогодні така думка, що всі моделі, вони чомусь схожі на Ольгу. І що взагалі колекції, які вона створює, одяг, який вона створює, вона наче створює для самої себе. Що ви думаєте з цього приводу? Оригінальне мнение. Треба буде як-небудь поразмислити над цим. Але я можу сказати, що не в творчості, іменно в коллекции нравится буквально все, а эта коллекция мне нравится больше всего. Настолько ярко, настолько жизнерадостно, настолько вот весенне она была сделана, что если раньше я прислушивался где-то через раз к ее мнению относительно там каких-то вещей своего гардероба, то теперь после этой коллекции думаю, что буду прислушиваться к каждому ее мнению. Показ вашої колекції. Розкажіть, будь ласка, чим ви надихалися, створюючи її? Вона така літня, дуже яскрава, дуже така герлі, жіночна. Але розкажіть більш детально. Путешествия влияют на нас, они нас немножко меняют. Мы вырываемся из мегаполиса, и пока мы адаптируемся к новому отрезку, к отдыху, нам немножко некомфортно, нелегко, хочется куда-то бежать. И со временем мы начинаем более подробно ощущать краски, запахи, музыку, привкусы. И так как в этом году у меня выдался очень долгий отпуск, все мои переживания, ощущения вылились в коллекцию. То есть мне немножко не хватало города, но мне не хотелось покидать то место, тот райский уголок, в котором я находилась летом. Yeah.